то кажуть, перед нами стоїть ціль, ми йдемо до неї крок за кроком, і надіюсь, що ці заключні три матчі так само постараємось взяти по максимуму очок. Що очікую? Очікую, в першу чергу, ми повинні бути всі сконцентровані, тому що це заключні матчі, і ми повинні віддати всі сили, щоб зберегти ту позицію, на якій ми зараз знаходимось, і порадувати наших вболівальників перемогам. Кожна перемога додає нам сил і емоцій позитивних. Фанати приїхали, підтримували нас, тобто була атмосфера, таке враження, що ми грали вдома. Надіюсь, що ці обмеження на заключний матч, який ми тут маємо грати 27 числа, можливо, десь трошки знімуть, і вболівальники зможуть попасти на гру. І, звичайно, нам їхня підтримка дуже потрібна. Навіть ті гравці, які не попадають в заявку, лікарі, масажисти, тренерський штаб, тобто у нас хороший колектив, і за рахунок цього я рахую, що ми змогли, там десь загубили трошки очки, але змогли нас догнати, і тепер все залежить тільки від нас. По самопочуттю можу сказати, що все класно, тобто я готовий грати ще і тільки перемагати. Шкода, звичайно, що вболівальники не прийдуть, але ми постараємось їх порадувати, щоб вони подивились по телевізору. Не можете прийти на стадіон, але підтримуйте нас на Ютубі чи, можливо, по телевізору.